Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Євгенія Голубова і до подій. У Миколаєві презентували виставку «100 років боротьби. Українська революція 1917-1921 років», створену Інститутом національної пам'яті. Виставку до Дня Соборності відправлено до всіх обласних центрів. В експозиції представлено 21 інформаційний банер. На них світлини, документи та спогади учасників Української революції. У стислій формі розповіді про події 1917-1921 років, процеси державного будівництва, відродження української науки, освіти, культури та духовності. Історія столітньої давнини, вона є надзвичайно трагічною. За 100 років нездійсненої Української Республіки ми насправді мали і Голодомор, ми мали велику війну, ми мали величезні знищення української інтелігенції, декілька хвиль знищення дисидентів. І, звичайно, ми розуміємо, що Миколаїв витримав, вистояв і виборов своє право на свободу, на свою незалежність. Виставка містить інформацію в загальноукраїнському контексті. Доповненням стали матеріали з фондів Миколаївського краєзнавчого музею, які висвітлюють події буремних років революції на території нашої області. Документи і зброя, гроші українські, які ходили тут, були в обігу тут, і місцеві, скажімо так, зроблені в Одесі. От, тому це якби доповнює. Суттєво доповнює цю виставку, тому що стосується безпосередньо якраз нашого краю, історії нашого краю в ці роки. Тут є і дещо те, що стосується Миколаєва. Так здається, що Миколаїв, як раніше була така думка, панувала, що був трохи осторонь всіх цих подій. Але насправді це не так, бо Миколаїв був у вирі цих всіх революційних подій. І за періоди Центральної Ради, і за гетьманювання Скоропадського, і також за директорії. У краєзнавчому музеї виставка триватиме 2 тижні. Потому її покажуть у всіх районах області. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних подій. У рамках чергового туру баскетбольної суперліги «Парі-матч» Одеська Біпа приймала МБК Миколаїв. Хто виявився сильнішим у поєдинку географічних сусідів, дивіться у сюжеті Володимира Степанова. Біпа та Миколаїв – сусіди не тільки за географічним положенням, а й у турнірній таблиці. Гості випереджали суперника на 3 перемоги. У першій чверті корабели активно загравали свого основного центрового, але Олександр Кушніров реалізував тільки 1 спробу з 5. Наприкінці періоду одесити були попереду – 21-18. Але на останній секунді кошик господарів дальнім китком вразив Олексій Онуфрієв і встановив рівновагу. Друга чверть – битва далекобійників. У господарів 2-3 очкових записав на свій рахунок Максим Луценко. У Миколаєва головним снайпером був Онуфрієв – 3 дальні влучання. У третій чверті одесити відпустили миколаївців у відрив. За словами головного тренера Біпи, це був найважчий момент поєдинку для його підопічних і відзначив підтримку вболівальників. Такі тяжкі моменти звичайно слышиш. Не слова підтримки, а слова критики. Сьогодні було дуже приємно, що, несмотря на те, що у нас, да, моментами дійсно багато не вийшло, була сумасшедша підтримка в залі. Двозначну перевагу біло-синіх господарям вдалося скоротити тільки наприкінці третьої чверті, набравши 7 балів поспіль – 62-68. Але остання чверть стала для МБК Миколаїв вкрай невдалою. Гості спромоглися набрати 10 очок, в той час як суперника було не зупинити. Результатом матчу стала розгромна перемога Біпи – 98-70. Навірно, візьму во многом за це пораження відповідальність на себе, тому що я сьогодні підвів команду. Я сьогодні абсолютно нічого не зробив для того, щоб ми добре грали. Це був просто ужас. Не зміг пояснити провал у останній чверті й наставник Миколаєва. Ми 28 хвилин контролювали цю гру, вели в счеті 13 очков. І от те, що случилось за 2 хвилини до кінця третьої четверті, пропустив 3 трьошки. Можливо, ми її вже виграли, так подумали ребята. Не розумію, чому... Ребята не вважають той труд, який вони виходять на площадки, роблять. Сложно зрозуміти, будемо розбиратися, звісно, але Одеса заслужено побіділа, ми заслужено при такій паршивій грі програли. У стані господарів – ейфорія від важливої вольової перемоги. В принципі, гра понравилась. Мені здається, це дуже важлива перемога в плані, в командному плані. У нас там произошли деякі зміни в составі, і такі перемоги ще більше сплочають команду. Ця поразка стала для Миколаєва 2-ю поспіль і 9-ю у 18 зіграних матчах.
У турнірній таблиці підопічні Поляха, як і раніше, четверті. В одеситів 8 перемог і 10 поразок, тож протистояння команд за високі місця загострюється. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Это всегда жестко, порой на грани пола. Мне кажется, медийный тайм-аут сейчас на руку. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.